Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та залишати питання в коментарях. Давайте сьогодні подивимося, як саме пройде для нас з вами новорічна ніч. Чи буде вона спокійною і буде в нас змога гарно відсвяткувати, так, ці новорічні свята. Подивимося. Що саме очікує Україну з точки зору воєнних подій 31.12? Чи будуть, ох, такі карти важкі? Однозначно ця карта воєнних активних ударів, активація, будуть нас поздоровляти. Але я думаю, що наше ПВО дуже гарно буде працювати. Буде працювати і активно буде працювати, але саме в новорічну ніч, скажімо так, нам треба буде запасатися свічками. Свічками, надією, теплою ковдрою, чимось дуже смачненьким, але готуватися, що цю ніч ми будемо дуже активно чути вибухи, можливо так. Спокійною вона не буде, чомусь наші сусіди не бажають святкувати це свято в тиші, скажімо так. Саме на Дніпропетровській області, давайте подивимося, як пройде новорічна ніч. Також дуже активно карта вибуха, карта, яка каже, що треба обмежити, можливо, поїздки, прислухатися до сирен, можливо, навіть не їздити далеко чи з міста у місто, бо по області будуть надшкідливі такі ситуації, можливо, це обломки ПВО після праці ППО, вибачайте, але надскладна ситуація буде саме в новорічну ніч. То нам треба буде прислухатися до сигналу тривоги та залишатися у спокої, такому ментальному, моральному, але не такої надії я вам не дам, що це буде дуже тиха ніч. Ні, на жаль. Але нашу з вами витримку, я думаю, вже нічого не може зламати. І наступний рік – це рік чорного водяного кролика, який любить, давайте так скажімо, любить боятися та надає нам з вами таку змогу пропрацювати свій страх. І стихія з точки зору китайського календарю буде пов'язана з деревом, тому для нас це буде рік фундаменту, відтворення нового фундаменту, складання нових ланок для себе, для сім'ї, для держави. Рік побудування чогось більшого, та ця тваринка ще й дуже добра. І давайте так, що так чи інакше, але буде і любов, і емоції, і кроки для створення чогось більшого, кращого. Тому давайте так, віддаємо перевагу червоним та темно-синім, можливо так, нарядам для нашої з вами ночі. Та бажаємо всього найкращого в цей день для нашої країни, бо ми з вами так чи інакше, але вже ближче, ще на крок попереду до нашої перемоги. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.